Дякую. Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги, Верховна Рада 25 листопада прийняла закон, який вступив 25 листопада в силу, це 8487 і 8488 про автомобілі, про розмитнення. І насправді вже автомобілісти його назвали і грабіжницьким, і каральним, і яким тільки його вже не назвали. Але за цих 10 днів, 7 днів роботи цього закону тільки 2 десятки автомобілів стало розмитненим. Насправді, це не вирішує проблему більше мільйона українців, і до Нового року, коли українці будуть повертатися за кордону додому на святкування Різдва, будуть мати ті проблеми, які ці закони їм створили. Я пропоную законопроект 9352, який на 90 днів призупинить дію цих законів, щоб ми могли знайти реальний, дійсний компроміс, як дійсно врегулювати цю проблему і вирішити цю проблему, щоб не створювати жодних ніяких соціальних напруг і напруг взагалі в суспільстві. Пропоную законопроект 9352 розглянути якнайшвидше, щоб до Нового року ми могли його... Дякую вам.